За що ти любиш весну? За те, що весною тепло, можна десь погратися, сонечко світить. А чому весною сонечко світить яскравіше якось, не так, як взимку? Тому що сонечко гріє весною та літом, а зимою воно не гріє. А як навесні міняється природа? Ти спостерігаєш якісь зміни? Так. Прилітають пташки, цвітуть квіти та дерева, змінюється погода. Можна легенькі курточки вдягати, так? Шапку не вдягати. Весною тепло, а зимою холодно. І ще зимою, весною можна кудись поїхати і гуляти, всякі ігри. А куди ти зазвичай навесні їздиш? До дідушки. Що там дідушка гарного? Ну, ми з ним колись морквинку сажали, а потім ми гуляли в пісочниці. В селі тобі більше подобається, чим в місті, коли от приходить весна, коли вже тепло? В селі. Нравиться більше, бо ми там гуляємо і ходимо завжди до лісу збирати гриби. А скажи, будь ласка, як весною змінюється природа? Розквітають квіти, трава зеленіє, а дерева починають теж зеленіти. А ти гадаєш, чому так відбувається? Бо тепло. А коли тепло, то все розквітає і або зеленіє. А ти розквітаєш весною, коли тепло? Так. Да. А як ти розквітаєш? Веселим настроєм. І ще ми з мамою колись весною ходили в зоопарк дивіться на білок. Ми білок годували. Вони гарні, такі мирні істоти. Так. Да. Я її держала в руках. Я люблю її. Бо вона тепла і гарна. І весною можна поїхати, ще якщо дуже тепло, і літо наступає. Можна поїхати на пляж, до бабусі в село. А в селі чим цікаво весною? Можна, якщо є в бабусі, то можна покататися на велосипеді або на роликах, на самокаті. Можна з подружками погуляти. А скажи, будь ласка, як весною змінюється природа? Чи помічаєш ти якісь зміни? Так. Да. Зимою холодно, а весною тепло. Зимою не можна, зимою треба з шапками, а весною можна і без шапки. Бо сонечко перегріває. І розквітають квіточки. А в травні місяці третьому розквітає травичка. І розквітають дерева, на деревах листя, і на кущах листя. Снігу немає. Ми стали одягатися легше. Яскравіше, так? Ясно. А скажи мені, будь ласка, чи помічаєш ти якісь зміни не лише в природі, а в своєму настрої? Ти якось змінюєшся весною? Ні. Настрій не змінюється? А що ти полюбляєш весною робити? Гратись у пісочниці, на площадці. А які весняні квіти любиш? Підсніжники, проліски, фіалки.